Етнофестиваль «Бобовещенське Гроно» відбувся вже вчетверте. На святі можна було не лише спробувати смачного вина, а й зануритися у традиції і культуру наших предків. Фестиваль дуже цікавий, він відбувається четвертий раз. Тут не тільки пісенний фестиваль, а фестиваль виноробства і навіть кулінарії вже, я так бачив, якщо ви сьогодні були присутні і бачили. Це дуже цікаво, як наші батьки, діди робили дуже ковбасу, як завтра буде бачити, як виробляється вино, від збору його і до вже в бочку, як буде сусло виноградний сок виходити. Про те, чим же пригощають гостей фесту, розказали нам торговці. Віна сухі, стабіл солодкий десерт. В першу чергу я пропоную мед, наш закарпатський, лісовий, гірський з Воловецького району. Потім я виробляю хороші легкі медовухи двох видів, наливку вишневу. Ну і, звісно, хороший медовий глінтвейн. 11 видів. Троянда, кагор, катарка, мускат, біле сухе, мерло, десертний. Шардоне є, кабарне, мерло, отелла, троянда Закарпаття, чорний принц, кагор, розе. Копченості з брозе речі. Домашнє виробництво. Багато вибір вина. У нас можна вибрати сухі десерті, столові, фруктові вина, є хороші водки, наливочки. Це для наших відвідувачів, гостей. Кому що любиться, тому пропозиції є. На всі можна смаки, які вибирають, такі пропозиції є. Я думаю, що тут у нас є що вибрати. Хоч погода і не посприяла, та людей це не зупиняло. На фестиваль завітали як корінні бобовищани, так і гості з різних куточків України. З Вінниці. Ой, чудово! Навіть дощ не псує, тому що настрій гарний. Ми з групою були в Ужгороді, повертаємося в готель і вирішили заїхати на фестиваль. Організацією, виконанням цих всіх наших виконавців, шановних, таке виконання. Така обстановка, така невимушена, така, ну, така задушевність, така, таке бажання відпочинку, такий злив душі. Таке бажання, ну, святкова така обстановка. Ну, а ввечері гостей свята розважали зірки шоу-бізнесу. На сцені лунали пісні відомих гуртів «Шоколадка», «Гламур», «Наталка Карпа». На Закарпатті люди дуже сонячні, дуже гостинні. Фестивалі в Бобовищі розпочали з урочистої ходи. Жителі сіл Мукачівщини до головної локації заходу рушили з піснею. Йшли не з пустими руками, з повними кошарами винограду назбирали на фестивалі півтонни фіолетових дерев осені. Наступного року вони стануть вином, а готувати напій розпочали тут же на фестивалі. Вже пахне свіжо, молодим вином вже пахне. Поки дівчата ногами чавлять виноград, гості заходу смакують кухню Мукачівщини, куштують знамениті вина бобовищанських виноробів та спостерігають за виставою. Родзинкою заходу стала постановка весілля на селі. А видиш, вино муся полюбило. Головна інтрига
фестивалю, хто стане переможцем конкурсу «Вина Бобовищанське Гроно». Члени дегустаційної комісії кажуть, обирати було насправді складно. Трошки було важко, тому що взірців було досить багато, але працювало 5 членів комісії, вже маємо результати. І можу сказати, що є позитивна динаміка, з року в рік вина стають кращими, асортимент стає більший, тому, як на мене, гарні вина. Цьогоріч у конкурсі взяли участь 10 виноробів, а переміг один – Іван Мішкуленець. Тарифуватися разом з нами і просимо бачки на наш фестиваль уже повними.